Мої вітання усім глядачам на 12-му інформаційному. Будемо мати зараз попереду ефір наживо і з нами на скайп-зв'язку. Знову ж таки, нагадую, наживо в нашому ефірі буде начальник управління Держпраці в області Олександр Козлюк. Тож не перемикайте, будемо говорити про відпустки і про нові зміни в законодавстві, що стосується трудових відносин. Пан Олександр, мої вітання вам. Доброго дня, слава Україні! Героям слава. Ви знаєте, пан Олександр, маємо підписано президентом фактично проект закону, який от нещодавно він підписав, що стосується взагалі періоду відпусток. Ну а зараз літо і ще й попереду є можливість взяти відпустку. Що змінилося згідно з цього останнього підписаного президентом проекту закону? От зараз номер не згадаю, але все ж таки стосується він, зокрема, і вчителів. Ну, я б хотів би сказати, що це зміни до закону, а закон сам називається «Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин 1.07.2022 року номер 2352-9». Це зміни до закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану від 15 березня 2022 року. Тобто безпосередньо даним законом врегульовано деякі моменти щодо відпусток. Дійсно, як і освітянам, так і іншим підприємствам, так само суб'єктам господарювання і так далі. Угу. Тобто сьогодні можна сказати, що у період воєнного стану надання працівнику щорічної основної відпустки за рішенням роботодавця може бути обмежено тривалістю 24 дні за прожитою робочою дією. Тобто на сьогоднішній керівник має рішення відповідності до фонду оплати робочого бюджету, який закладений в їх на підприємстві чи в закладі освіти, і таким самим чином приймається рішення. Але ще повторюсь, що це виключно за рішенням керівника. Тобто, в принципі, деякі керівники можуть своїм освітянам і дати повністю 56 днів відпустки, як це було раніше, в мирний час? За рішенням керівника відповідно до фонду оплати праці. Тобто сам керівник дивиться, який в нього є фонд і так далі. Але керівник вправі відмовити і надати не менше, як 24 дня. Що буде з тими днями, які назбиралися впродовж року або попередніх років невикористаних відпусток? Ось що тут говорить норма закону? Чи можна їх взяти зараз в період воєнного часу? Чи треба чекати мирного часу, щоб забрати цю відпустку? От тут якраз чітко говориться, що після припинення воєнного стану, тоді можна використовувати дану відпустку, яка там назбиралася в того чи в іншого працівника. Це раз. Інший момент. При звільненні працівника, працівник вправе подавати на компенсацію невикористаної відпустки. Але дивіться, пан Олександр, це стосується саме відпустки оплачуваної, правильно? Те, що ви сказали про фонди оплати праці, звідки будуть дані кошти на оплачувану відпустку. А якщо працівник просто хоче взяти відпустку, умовно за свій рахунок, то тут є якісь умови, які регламентують от цей момент? З воєнного стану можна взяти відпустку до 90 днів. Це безпосередньо, якщо працівник буде просити дану таку відпустку без збереження заробітної плати, керівник може її погодити до 90 днів. Що змінилося? Бачимо, пан Олександр, ви нас чуєте? Так. Що змінилося загалом ось з приводу, знаєте, звільнень? Чи все залишилося без змін? Тобто за самим керівником будь-якого підприємства, чи то державного, чи приватного, залишається фактично право звільнити працівника, якщо в нього на це немає бюджету і немає виробничої потреби його тримати на роботі. Що тут, які моменти з приводу звільнення? Щоб це було правильно. Сьогодні більше повноважень надали суб'єкту господарювання, саме малому і середньому бізнесу, більшість надали прав. Тобто підприємець має право повідомити такого працівника за 10 днів і виплатити 3 мінімальних заробітної плати відшкодування. І тоді можна звільнити даного працівника. Це є таке звільнення на сьогодні.
Дивіться, я знаю, що безпосередньо до управління Держпраці за увесь цей проміжок часу від повномасштабного вторгнення дуже багато надійшло скарг, і вони стосуються невиплати зарплати, ну і неправомірних звільнень. Чи правда це, що звертаються безпосередньо і волиняни, які потрапили в таку ситуацію до вас? Так, безпосередньо звертаються. У нас на сьогоднішній день, сьогодні у нас на розгляді близько 5 таких звернень. От сьогодні ми, ще раз кажу, повторюсь, робимо підготовчі роботи, вивчаємо безпосередньо цю чи іншу ситуацію в тих самих заявників, і тоді будемо приймати рішення, чи здійснення інспекційних заходів, чи інших моментів, того чи іншого суб'єкта господарювання. Але саме цим законом сьогодні нам надали повноваження щодо перевірок суб'єктів господарювання за зверненням безпосередньо самого громадянина, за зверненням військових адміністрацій, за зверненням посадових осіб органів місцевого самоврядування. Дивіться, пан Олександр, я повернуся до цих 5 волинян, які до вас звернулися. В який спосіб вони це зробили? І ці звернення стосуються приватних підприємств, державних підприємств? І чи це стосується саме невиплати їм заробітної плати, чи якісь інші моменти, які вони там зазначили? Яка була скарга в основному? Я вам наведу один такий приклад, де на сьогоднішній день суб'єкт господарювання фактично десь трошки себе неправильно повів, звільнив працівника без будь-яких погоджень, без будь-яких попереджень і без будь-яких виплат, а прийняв на дану посаду переміщену особу, за що отримав, образно кажучи, певну компенсацію в розмірі 6500 на протязі 2 місяців. Тому я так вітання даному суб'єкту господарювання зі сторони нашої служби. Якщо такі факти будуть підтверджені, то дана особа буде притягнута до адміністративної відповідальності. Угу. Дивіться, це приватне підприємство, правильно я розумію? Так. Приватна. Ви розумієте, дивіться, в державних службах і в службах органах місцевого самоврядування, я вам хочу сказати, що на Волинській області чітко дотримуються трудових відносин. А саме, якщо є якісь питання і якісь, скажімо так, спори між працівниками, то ці спори вирішуються в судовому порядку. Я ще повернуся до запитання свого, в який спосіб волиняни можуть це зробити? Я впевнена, що таких скарг є значно більше, не тільки 5. Але, знаєте, люди наші трішки бояться, вони не знають саму процедуру. Куди написати своє звернення, що їх неправомірно звільнили і не дали їм зарплати? Ну, сьогодні, якщо є такі факти виявлені, то фактично в нас вже закон сьогодні прийнятий, повноваження такі надані. Ми тільки чекаємо скасування даних постанов на даний мораторій. Ну, це вже десь технічно буде. Але фактично всі звернення до управління Держпраці Волинської області на моє ім'я звернення, і на підставі тих звернень ми можемо зробити перевірку. А ось дивіться, цей мораторій, він тривав від повномасштабного вторгнення, від 24-го і фактично по 19 липня, правильно? Так. Як цей от зняття мораторію, а фактично це право проводити перевірки, як це відбуватиметься? Ви повідомляєте підприємству, куди їдете із перевіркою? Це роблять ваші інспектори, можливо, з надсиланням попереднього листа, чи в який спосіб це відбувається? Давайте розмежуємо такі питання. Даний закон, який сьогодні прийнятий, це фактично дає повноваження щодо перевірки за зверненнями. Тобто, якщо будуть проводитись перевірки, то фактично тільки за зверненнями. Звернення можуть бути громадянина, тобто особа, яка була, образно кажучи, неправильно звільнена. Знову ж, за зверненням, якщо будуть відомі такі факти, воєнної адміністрації нашої обласної і, знову ж, органів посадових осіб, органів місцевого самоврядування. Але в даних зверненнях має бути чітко зазначений суб'єкт господарювання, адреса, і тоді ми будемо здійснювати перевірку. Тобто повністю має бути зазначені усі факти, аби здійснити цю перевірку. Тоді можна говорити, що там, от, образно кажучи, Маневичі, просимо перевірити і так далі всіх суб'єктів господарювання. Ну, то на сьогоднішній день таке звернення не буде чинним, і тому ми не зможемо здійснити інспекційних заходів. А коли буде чітко вказаний суб'єкт господарювання, от
наприклад, волинянин Петрович, то тоді ми чітко будемо здійснювати за даною адресою, за даними, скажімо так, цього чи іншого суб'єкта господарювання буде проведена перевірка. Я запитувала вас, чи буде попередження цього суб'єкта? Ні, попередження тут буде звернення безпосередньо самого працівника або звернення тих чи інших органів, які я попередньо називав. Добре, дивіться, такий момент. Чи є попередньо, коли, наприклад, не воєнний час, уявімо собі мирну картинку, ось коли цей мораторій не діяв, попередньо складали перелік підприємств, які ось на рік затверджувалися, і вони чекали на перевірку? Так було раніше? Це планові перевірки безпосередньо тих суб'єктів господарювання, які в нас були заплановані, десь попали в поле зору, як і податкової, так і інших органів місцевих самоврядування, обласних облдержадміністрацій, районних облдержадміністрацій. Складався безпосередньо такий план перевірок, який затверджувався безпосередньо нашим центральним органом. І після того ми йшли на перевірки. Але дійсно тоді, якщо це є планові перевірки, але того чи іншого суб'єкта господарювання, то значить, ми повідомляємо суб'єкта господарювання. А якщо це є позапланова перевірка, тоді суб'єкту господарювання не потрібно повідомляти, адже дана перевірка є за зверненням фактично того чи іншого громадянина або того чи іншого органу, який я попередньо вже називав. Пане Олександр, а чи можливо після перевірки, ось навіть одного із цих підприємств, куди ви поїдете, за підсумками цієї перевірки, можливо повернути людину на роботу і віддати їй усі кошти? Під час перевірки буде складений акт і буде наданий припис тому чи іншому суб'єкту господарювання. Якщо суб'єкт господарювання не виконує в ті терміни безпосередньо цього припису, то тоді, на жаль, буде притягнути до адміністративної відповідальності. Дивіться, є ще один такий момент. Дуже є багато людей, які нині мобілізовані. Ось цей момент ми з вами обговорювали про те, що жартувати з тими, хто мобілізований і хто числиться на роботі, не можна, оскільки людина має залишатися на робочому місці, фактично, хоча вона на фронті, і отримувати всю зарплату. Чи є зараз якісь зміни до цього, і чи можуть бути тут порушення з боку роботодавців, які мають таких чоловіків на роботі? Ну, в першу чергу, це зміни того, що дуже багато суб'єктів господарювання, а саме більше малого бізнесу, оце ініціювали якби зміни до цього закону, який на сьогоднішній день прийнятий у статті 19 грудня, тому що деякі працівники отримали по дві заробітні плати, ну, фактично, дві матеріальних винагороди, тобто в першу чергу одну в того чи іншого суб'єкта господарювання, в якого знаходились на постійному місці роботи, і в другому це в ЗСУ безпосередньо, де був заключений контракт. Тому дійсно стало таке в держави нагальне питання, і було звернення дуже багато, як від підприємців, так і від державних органів, адже фактично от наявний приклад на нашій службі, тобто є в нас три контракти, які заключили контракти з Збройними силами України, отримують заробітну плату безпосередньо в ЗСУ, і іншу частину середньомісячну заробітну плату отримали в нас фактично на службі. Тому сьогодні фактично фінансування йде з одного і того самого державного бюджету. І два рази ми фактично виплачуємо з державного бюджету тому чи іншому, скажімо так, працівнику. Тому на сьогоднішній день законотворець фактично підтримав такий закон. І сьогодні чітко вказано, що сьогодні даному працівнику, якщо з ним укладений договір з ЗСУ, йому не буде сплачувати середньомісячна заробітна плата, але роботодавець зобов'язаний зберегти робоче місце, і ту саму посаду. Тобто в такий спосіб ці хлопці, які нині служать на фронті, тепер отримують кошти тільки за контрактом зі Збройних сил України. Але це не стосується, тут є маленька примітка. На сьогоднішній день, можливо, там десь будуть певні рішення якихось конституційних судів, але, кажу, маленька примітка, це не стосується тих працівників, які уклали договір з територіальною обороною. Ось такий момент. Ну, і я розумію, що це не стосується добровольців, правильно? Є ж окремі добровольчі загони. Тому що нема там
фактично ніяких контактів, ніяких інших законодавчих документів, які б могли підтвердити, що дійсно така ситуація. Тому от десь так. А дивіться, а якщо роботодавець цього мобілізованого в цей період звільнив або ж перевів на іншу посаду, ось він його посаду фактично замінив кимось іншим. Ну, умовно, там, знаєте, був головний інженер. Він собі взяв людину на це місце, його там понизив до найменшого якогось працівника. Це є порушенням з боку працедавця чи ні в цей період? Це є грубе порушення, за яке буде нести суб'єкт господарювання адміністративну відповідальність. Ось бачите, тому на сьогоднішній день вправі брати на дане місце тимчасово на той термін, поки не закінчиться контракт даного працівника. Після закінчення стану безпосередньо закінчення контракту працівник вертається, він повинен зайняти свою посаду. На дану посаду, яка є вільна, безпосередньо роботодавець може взяти тимчасово того чи іншого працівника, який буде виконувати обов'язки за даною посадою. Ви знаєте, я ще один момент уточню, і зараз не про мобілізованих, а взагалі про всіх людей. Чи збільшилася взагалі, знаєте, така кількість годин робочого тижня? Чи тут змінилися якісь умови, що можуть бути, наприклад, надважкі умови праці, які нині можуть застосовуватися і до жінок, зокрема, і сама кількість робочого тижня теж, наприклад, якщо я десь не помиляю, я читала, до 60 годин може бути збільшена. Чи правда це? До 60 годин, так, це є правда, це саме також чітко говориться в цьому законі. Тобто можна збільшити до 60 годин. Жінок, тут вже інша ситуація, тобто тут безпосередньо за згодою, понад нормативна робота і інше. Але вона має бути оплачуватись відповідно до чинного законодавства. Гаразд. Ситуація із такою, знаєте, неоподаткованою і незадекларованою роботою, яка нині може використовуватися, що тут? Я знаю, що Держпраці в Україні в цілому проводить таку кампанію «Вийти на світло», ну і показати своїх задекларованих працівників, ну, щоб отримувати податки, ну, а з податків і платити хлопцям на фронті. То яка ситуація тут? Ну, звичайно, ну, знаєте, бачите, отут палка в двох кінцях. От війна, ви йдете на перевірки, ви перевіряєте там на основі того це все. Ну, звичайно, так, але сьогодні з ваших же ж податків, які ви офіційно будете сплачувати за кожного найманого працівника, також буде і військовий збір сплачувати за кожного найманого працівника безпосередньо. І з цих платежів, знову ж, ми будемо також хлопцям платити. То де тут золота середина? А тут саме законотворець прийняв саме таку золоту середину, що дійсно все має бути того, що війна війною, але порядок повинен бути в країні в першу чергу. І коли буде порядок, то тоді буде якась перемога, і посередньо ми можемо забезпечити свої збройні сили і не будемо десь просити і якісь кредити залазити. Тому сьогодні дійсно ось та ситуація, те, що має бути чіткий порядок, як і, скажімо так, в тилу, так і в інших сьогоднішній день наших економічних сферах. І кожен суб'єкт господарювання, якщо має найманих працівників, він зобов'язаний сплачувати належним чином повністю всі податки за найманого працівника, і тоді наша країна буде процвітати. Запитаю зараз про тих, хто нині за кордоном, і про тих, хто навпаки перемістився на нашу територію. З приводу внутрішньопереміщених осіб, чи вдається їм тут знаходити роботу і легально працювати? Чи вдається якось, знаєте, їх інформувати, як шукати роботу на Волині? Яка тут історія? Звичайно, ну, ви знаєте, що у нас компанія в два етапи. Спочатку країна консультує, потім тепер виходить світло. Посередньо щодо найманих працівників і так далі. Тому сьогодні ми ці всі інформаційні варіанти якби проводили. Також у нас працює на сайті бот, де безпосередньо може той суб'єкт господарювання чи громадянин зайти на наш сайт. Є запитання, розділ запитання-відповіді, безпосередньо підійти до свого запитання, яке його цікавить, і безпосередньо буде чітка відповідь та самі основні запитання. Якщо не знайде той чи інший громадянин чи суб'єкт господарювання відповіді на своє запитання, він може в особистому порядку звернутися як до мене, так і безпосередньо в письмовому, так само і на сайт нашої структури. Також можна звернутися і по Фейсбуку. То тут ці всі запитання.
питання чіткі, які першочергово такі нагальні, там надані на них відповіді. Знову щодо інформування, однозначно в нас проводилось також і проводиться по сьогоднішній день компанія щодо інформування найманих працівників і також щодо працевлаштування до тих суб'єктів господарювання, які на сьогоднішній день дійсно належним чином сплачують і належним чином управляють того самого найманого працівника. Тому ми розказуємо особливості, де безпосередньо той самий працівник перед тим, як йти на ту чи іншу роботу, він повинен розузнати репутацію певної фірми, безпосередньо запитати, яким чином його будуть оформляти, на які посади, що він буде виконувати, за яким трудовим договором він буде працювати. От саме оці, в цих питаннях інспектори Держпраці сьогодні проводили роз'яснювальні роботи. В дальнішому також проводять. Знову ж, сьогодні є в державі така програма щодо переміщених осіб. Якщо той чи інший роботодавець створює робоче місце для переміщеної особи, то з держави відшкодовується 6500 на протязі 2 місяців. Дане відшкодування проводиться як і через центр заробітку, так і через програму. Є програма і так далі. Дивіться, я ще хотіла момент такий уточнити з приводу звільнення тих, хто за кордоном. Тому що ми ось цей момент якраз пропустили. Багато людей таки виїхало. Це стосується державної служби, працівників, які нині також частково за кордоном. Чи має право роботодавець такого працівника звільнити? Попередивши просто, наприклад, там через Фейсбук. До 4 місяців він не мав права звільнити. В зв'язку з тим законом, що чітко 4 місяці даний громадянин в табелях треба поставити відсутність невизначених причин. І знову ж, коли в нас, а сьогодні ми можемо ствердно сказати, що якщо під час військового стану, а саме з 24 лютого, дана особа була відсутня на робочому місці, того можна звільнити дану особу. Ви знаєте, пан Олександр, будемо на сам кінець говорити про єдину державну інспекцію. Говорять про те, що в нас в майбутньому фактично буде чекати скорочення багатьох державних інституцій. Ну і, зокрема, і зменшення кількості державних службовців, і зменшення міністерств. Тож, як взагалі ви дивитеся на таку пропозицію з Міністерства цифрової трансформації, ну от в цілому навести такий порядок, мені здається, в державній службі? Ну, сьогодні досить такий широкий анонс пішов по кабінету міністрів, що буде в першу чергу скорочення міністерств. А саме з 20 міністерств має залишитись 12 міністерств. Ну, фактично ми можемо говорити одразу за чітке скорочення, а чітке скорочення буде фактично з близько до 50% безпосередньо державних службовців. Є модель єдиної інспекції, є модель єдиної інспекції, яку десь на сьогодні, завтра, там післязавтра, десь Кабінет міністрів має фактично презентувати. Це буде єдина інспекція, в яку буде входити безпосередньо десь близько 8 таких інспекцій державних служб, а саме десь наша служба, Держспоживпродслужба, екологічна служба, ну і інші інспекції, які посередньо також будуть. Це буде широка така презентація, будуть працівники всі повідомлені. Саме от наша служба, деякі фактично наші управління вже попереджені про ліквідацію територіальних органів, тому на сьогоднішній день ми до такої об'єднання готові. Тому яка буде чітка модель, і яку чітку модель затвердить Кабінет міністрів, то ми будемо бачити. Але, як ви бачите, сьогодні це відбувається досить швидко, адже сьогодні нема коли нам щось чекати. Сьогодні дійсно треба робити якісь певні організації, певні об'єднання, сповнення бюджету, ми самі розуміємо, під час воєнного стану не є велике, тому десь треба і скорочуватись, працівникам десь треба перепрофільовуватись, перенавчатись на інші моменти, а інші, які залишаться працювати в тих самих об'єднаних державних інспекціях, далі працювати на благо держави. Дивіться, пан Олександр, одною із версій, яку я чула, що фактично такі інституції, як Держпраці, будуть при місцевих органах самоврядування здійснювати перевірки. Це правда чи ні?
Ну, перевірки, ми сьогодні ще в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади не здійснюємо. От, але якщо будуть такі надані єдині інспекції фактично повноваження, то тоді будуть здійснюватися. Ну, але ви взагалом бачите позитив в створенні ось такого об'єднання, як єдиного органу, який займатиметься і перевіркою справ споживачів, те, чим займається Держпродспоживслужба, і дотриманням трудового законодавства, і там екологічних норм і всього решта. Фактично все в єдиному, в єдиній солянці. Я б на сьогоднішній день не сказав би, що це є погано, і не сказав би, що це, можливо, є добре. Але сьогодні можна говорити так. Образно кажучи, Держпродспоживслужба перед тим, також перед об'єднанням, також мала декілька служб, а саме там захист прав споживачів, ветеринарна служба, санстанція і так далі. Наша також служба мала декілька служб, Держгірпромнадзор, інспекція праці, гігієна праці і так далі. Це все були окремі служби, які безпосередньо окремо підпорядковувалися даже своїм певним міністерством. На сьогоднішній день при об'єднаннях, образно кажучи, Державної служби праці при об'єднанні також об'єднали декілька служб. Нічого тут такого страшного нема. Однозначно керівник повинен бути в першу чергу менеджером і державним службовцем, який повинен розумітися безпосередньо в першу чергу в державній службі. А інші нормативні документи, повірте мені, це можна вивчити. І регламент будь-яких інших робіт і щодо перевірок також можна вивчити, і порядок перевірок інших служб також можна вивчити. Тому я думаю, що при сьогоднішній ситуації це не є так погано, коли дійсно буде акумуляція, скажімо так, тих чи інших працівників. А однозначно працівники остануться найкращі, які будуть здійснювати фактично ті чи інші контрольні функції, безпосередньо наглядові функції, і чітко будуть виконувати свої завдання. Однозначно, воно буде в даній інспекції буде поділено по певних напрямках роботи, але фактично я рахую, що це модель повинна вдатися. Дякую вам, пан Олександр. Нагадаю, Олександр Козлюк, начальник управління Держпраці у Волинській області, був гостем нашого ефіру. Я вам дякую за час наживо в ефірі 12 каналу. Ну і усім глядачам нагадую про те, що говорили сьогодні і про відпустки, і про новий проект закону, який підписав президент напередодні, що стосується усіх змін в Трудовому кодексі і не тільки. Тож обов'язково передивіться цей ефір на нашому ютуб-каналі під назвою 12 канал, аби знати більше усього, що стосується, зокрема, і перевірок підприємств, на яких є порушення щодо трудового законодавства. Будьте з нами і не перемикайте, і бережіть себе.